Привіт, дітки! Сьогодні ми з вами помалюємо. Малювати будемо море і пісочок. Якщо хтось хоче додати ще щось, то будь ласка. Але малювання в нас буде незвичайне. Будемо малювати два однакових малюнка, але спочатку на сухому папері, а потім на вологому. Отож, підготуйте всі необхідні матеріали і починаємо малювати. Вмочуємо пензлик у світло-коричневу фарбу або темно-жовту, малюємо пісочок хвилястими лініями або такими, як вам зручно. Можете рівними, можете кривими. Малюємо пісочок, пензлик миємо, висушуємо на серветочці і малюємо воду, море. Теж хвилястими лініями. Беремо фарби стільки, скільки нам потрібно. Пензлик тримаємо над металевою частинкою за дерев'яну ручку. Малюємо в одному напрямку ось таке море синє. Море готово. Миємо пензлик і малюємо сонечко. Жовте. Промінчики. Миємо пензлик і додамо до моря піну. Ви бачили, коли море хвилюється, то з'являється біла піна. Ось і ми намалюємо піну. Ось малюнок на сухому папері у нас готовий. Миємо пензлик, кладемо на підставочку, прибираємо цей малюнок сохнути і беремо інший папір. Готуємо губку та водичку, вмочуємо губку та зволожуємо папір. Ось вже видно, що у мене папір мокрий. Але не треба так мочити папір, щоб аж капала водичка зі столу. Всього в міру. І знову малюємо такий самий пісочок хвилькою. По вологому папері малюється набагато легше. Море зображуємо. Сонечко. Та піну. Можна додати до наших малюнків пальми, дельфіни або ж якісь човники-кораблики. І не забуваємо прибрати після себе робоче місце та вимити руки. Це наш перший малюнок на сухому папері, а це другий на вологому. На якому папері вам сподобалось малювати більше? Мені на вологому. З нетерпінням буду чекати ваші роботи. До побачення, малята!